Я знаю ще кількох кримських татар особисто, або знаю про них, які не просто служать у війську, вони воюють, вони воюють. Вони воюють за Україну, за Крим у складі України, за Крим, як за свою батьківщину, і, я би сказав так, за Україну, яка буде з Криму. Ну, є от така статистика, що в кожному 5-му батальйоні Збройних сил України воюють кримські татари. І тут, по-перше, звісно, треба знати, скільки у нас батальйонів, по-друге, знати, скільки в кожному батальйоні кримських татар. Але цифри тут не головне. Тут головне, до речі, спротив вже ж триває і на території Криму. Так. І в спротиві загальнонародному нашому беруть участь і кримські татарки, і кримські татари, які не на фронті. Внесок є, спільність є.